Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні будемо встановлювати про суб'єктність військових систем Збройних сил України. Згідно коду ЄРДПУ, військові частини незаконно займаються господарською діяльністю. Це приватні структури, не державні. Вони не створені розпорядчим актом. Їх не існує. Тому ті солдати, які відправлені на передову, не отримують виплати або отримують виплати дещо знижені. А їх керівники вирішують, кому і що давати. Також я стверджую, що переліку частини нема таких військовослужбовців взагалі, навіть власників цієї частини, тому що частина, жодна підкреслю, не створена розпорядчима, але не маючи державних символів, вона когось судить за СЗЧ через те, що командир подав таку заявку до ДБР проти вас, якщо ви втекли з поля бою або стали поперек горла своєму командирові. Так і відбувається. Тому правосуб'єктність цих військових частин поза нормами прав. Тому, не маючи державних символів, вони не можуть нікого армії судити, але судять. Так само, як так звані фейкові суди, які встановлені законом про судоустрій і статус суддів, але без державних символів. Також хочу наполягти, що ліквідовані так звані районні суди без державних символів працюють. Відповідно до статті 20 Конституції, вони повинні мати державні символи, їх нема. Не затверджено такого закону. Тому вони всі є хто? Бандити, які вас судять, шановні українці. Просто бандити, все, на що воно опирається, це лише сила і все. Якщо когось оголошують в розшук міжнародний, всеукраїнський, це лише бандити, які вас оголосили нібито поза законом, але насправді справжні бандити і окупанти сидять в кабінеті. Саме так і відбувається, шановні українці. В наступному ролику буде більш цікаво. Підпишись на цей канал. Тут кажуть правду. Те, що надяже кожен ютуб-блогер, юрист, адвокат чи правозахисник. Всі вони ці теми замовчують. Тому, щоб ефективно захищати свої права, по-перше, потрібен контракт, якщо ви хочете вступити в ЗСУ, щоб потім не було проти вас СЗЧ. Саме через це проти вас відкривають кримінальні справи. І ваші командири не несуть жодної відповідальності за свої вчинки. Також вони не несуть відповідальності за те, що переводять людей поза штаб через поранення, а потім за 300 гривень існує далі. Але якщо логічно думати і мислити, якщо людина виведена поза штаб, вона повинна працювати за трудовим договором. Правильно? Правильно. І повинна бути виключена зі складу Збройних сил. І повинна отримувати стільки, скільки і звичайна людина, цивільна, яка є у штаті Міністерства оборони України.
Тому і я вважаю, що оплата поза штатом Збройних сил є несправедливою. Всі ці суми крадуть ваші команди. Що з цим робити? Можете судитися цими командирами роками. Чи можна виграти подібні суди проти командирів? Спочатку потрібно встановити право суб'єктності цих військових частин. Чи є ви у списку цієї військової частини? Чи зараховано вас військовослужбовцем Збройних сил України? Щоб потім не виявилось, що ви не є представником Збройних сил України. Перевірте обов'язково, щоб у вашому військовому квитку чи тимчасовому посвідченні стояла обов'язкова печатка, що ви є у військовій частині. І у списках цієї військової частини щось мені підказує, як юрист правозахисник, що немає вас в списках цієї військової частини. Тому, коли ви подаєте проти неї суд, дуже складно виграти справу проти машини, яка навіть не зареєстрована. До речі, Міністерство оборони України не має розпорядчого акту. То кого ви захищаєте? На передовій, кого саме. Також хочу наполягти на тому, що військові частини не створені, їх не існує спочатку і після документів нема. А якщо Міноборони стверджують, що є, покажіть мені негайно ці документи, що ви занесли в Міністерство юстиції в реєстр фізичних осіб і юридичних осіб підприємців за кодом ЄРТПУ занесли їх розпорядчі акт за 33 роки. Так я не зробив. В реєстрі нібито є, але без розпорядчого акту так і живемо. В країні повного безладу та беззаконня. Хоча керівники цих військових частин вже на ваших смертях заробили чимало грошей. Вистроїли собі маєтки, вистроїли собі дачі, купили земельки, а ви не можете купити після поранення земельку, чи отримати грошову компенсацію, тому що ваш командир це розікрав, і ви зриваєте свою злість проти цивілін. А винні ваше керівництво. Тут я розказую, як відбувається насправді, що дуже не подобається міністру оборони, який ніколи в армії не був, але всіх відправляє на землю. Жінок, чоловіків, дітей разом з головою Верховної Ради 5 років. Це ж його цитата. З 5 років потрібно мобілізувати дітей. Ось така правда від Стефанчука. Подумайте над цим. Підпишись, роби лайк, репост, а також донат. На картку в крипті. Жми кнопку «Спонсорство» і спонсорувати в описі до відео. Далі буде цікавіше. Я консультую з будь-яких на руках. Це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація в сфері військового права ТЦК та СП коштує від 500 до 1000 гривень. Неправовий захист від ТЦК та СП 700 гривень, коли не будуть працювати норми права. Заповнення посевної заяви в суд 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу
коштує від 100 до 300 доларів США. Також я консультую податкового права, як вести бізнес і автомобіль у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Також я консультую з різних норм прав податкового, земельного, сімейного, цивільного, кримінального та інших норм прав. Зроби, будь ласка, лайк, репост, комент до цього відео, поширюй моє відео в соцмережах різних. Пиши лайки, коменти, репости, разом доб'ємо 10 тисяч підписників. Також роби донати. В описі до цього відео можеш нажати кнопку «Спонсорство», «Спонсорувати» або скинути донат на мою картку. Вказано в описі до цього відео. Також, якщо ти знаходишся за кордоном, можеш скидати донати на мій криптоганець в доларах. Він також є в описі до цього відео. Також я консультую українців, і не тільки українців, іноземних громадян, які живуть за кордоном стосовно захисту їх прав і свобод в їх країнах. І в країнах ЄС, і в різних країнах. Так що, підпишись, роби лайки, репости, донати. Разом переможемо цей режим, який є сьогодні диктаторський в Україні. Я один із небагатьох блогерів, юристів, правозахисників, які не витрачають донат чи кошти, які мені донатять на допомогу Збройним силам, а лише на розвиток, підкреслюю, права в Україні, а також захисту ваших прав і свобод. Це дуже важливо. Що це означає? Гроші я витрачаю на себе, а не на когось. Також випускаю потрібні матеріали щодо захисту ваших прав і свобод. Людина і громадянина, фізична особа. Ваші права і свободи, на жаль, утискаються українським урядом. Так було не завжди. Але ми це змінимо разом. Ніч опніч. Що для цього потрібно зробити? Робити мені донати. До речі, дякую за донати на мою карту. Разом ми переможемо. Що потрібно зробити? Перезапустити українську владу, обрати нового президента, парламент, оголосити амністію всім політв'язням, ось що я пропоную. Закінчити цю війну і припинити когось звинувачувати. Слава Україні, героям слава! Мені вклоняється держава.